Привіт! Я Надя і це мій канал UX-Тисточка. Як зробити слайдер в ProtoPie? Створюємо новий пай. Змінимо розміри на кастомні 500 на 500 без статус бару. Ок. Тепер намалюємо прямокутник. Це буде наш слайдер. Робимо ширину 360, висоту 4 зі скругленими кутами. Вирівнюємо посередині. Це трек. Скопіюємо та перейменуємо на background. Ширину трека поставимо 0. Бекграунд у нас буде сірий. Тепер малюємо коло 16х16. 16. І ще одне коло з бордером 4 4 кольором як у трека та білим бекграундом. Вирівнюємо і з'єднаємо два кола прямокутником. Додамо текст. Тексту зробимо параметри 40 на 40 та центральне вирівнювання. Згрупуємо всі елементи. Це буде контрол. Дивимось на прев'ю. Перше, що ми зробимо, це додамо тригер контролу на драк, щоб ця штука рухалась. Обираємо move, Control, тільки по горизонталі. Нам треба, щоб контрол рухався з положення 46 по X, де починається слайдер, до кінця прогресбару. Це 390. Ставимо кастомний ліміт від 46 до 390. Прев'ю все працює. Але ж нам потрібно, щоб всередині кола змінювались цифри відповідно до його руху. Протопай для цього передбачені variables. Зробимо таку variables. Для всіх скринів, у нас він лише один. Назвемо її number. Є три типи variables. Number, text та color. Нам потрібен саме number. Все. Як це працює? Є такий триггер з назвою chain або ланцюг. Вибираємо chain для положення контрола по x. І обираємо, що ланцюг буде працювати як така штука, що призначає або асайнить значення нашому variable number відповідно до положення контролу по x. Фіксуємо, що коли x дорівнює 46, звідки починається слайдер, наш number дорівнює 0. А коли x дорівнює 390, то значення number буде 100. Дивимось! Нічого не помінялось. Як дізнатися, що те, що ми зробили, працює? Дуже просто. Вмикаємо жучка, це по суті дебагер, і тепер бачимо, що намбер змінюється відповідно до руху контрола. Тепер це значення треба якось прив'язати до тексту в контролі. Для цього обираємо тригер Detect Number, Тобто ми кажемо, вияви цей number та засунь його в текст. І вибираємо текст. Детекст буде брати значення по формулі. Тут ми просто вставляємо number, дивимось. Тепер працює. Але якось негарно. Давайте приберемо цифри після коми. Нам треба просто скруглити число, відредагуємо формулу та додамо властивість round. Пишемо round, number. Ок. Тепер все чітко. Залишилася остання річ. Треба, щоб. Трек рухався разом з контролом. Для цього на той же детект додамо дію Scale, де трек буде скелитись по ширині на значення Ctrl X, тобто на положення контрола по X. Пишемо це в формулу. Дивимось. Трек рухається, але не чітко, з ділеєм та трохи далі, ніж нам треба. Приберемо це. Максимальна точка контролу по X 390. Але ширина треку 360. Тому просто допишемо формулу мінус 30 і зробимо дюрейшн анімації 0. Тепер все виглядає чітко. Можемо вимкнути жучка. От такий маємо результат. Став лайк, якщо тобі сподобалось це відео. Підписуйся на мій канал, жми на колокольчик, щоб нічого не пропустити.